Надія Артюх показує нам своє перше робоче місце. Саме тут, 13 років тому, народилася її любов до архівної справи. В обов'язки входило відповідати на телефонні дзвінки, працювала з тими базами, в яких ми реєструємо запити громадян. Саме тоді, пригадує Надія, щодня до архіву надходило десятки запитів з різних куточків світу. Більшість з проханням знайти своїх рідних, підтвердити національність чи отримати інформацію про майнові права. Люди не завжди розуміють ті масштаби, які завдає той чи інший запит, але та теплота, з якою, та віддача, з якою потім приходять, телефонують, пишуть, вона надихає, змушує покращувати свою роботу, змушує розвиватися в усіх напрямках. Люди не вірять, що ми можемо робити це безкорисно. Зараз Надія – начальниця відділу Державного архіву Черкаської області, опікується сучасними документами. Мої обов'язки входить переглядати, щоб вони були відповідно правильно оформлені, відповідно до чинних стандартів. Це треба любити. Це саме та робота, на яку просто так не прийдеш. І залишаються в нас надовго ті, хто справді цінує цю роботу, хто справді вірить в те, що він робить. Надія каже, робота в архіві постійно ставить перед нею нові виклики. І додає, це аж ніяк не нудна рутина, як інколи думають інші. Можливо, нас і не видно, як установу десь комусь, але насправді без нас нікуди. І це один з тих моментів, який зачіпає і змушує триматися, і змушує рости. За увесь час архів став другою домівкою для Надії. А затишок, говорить жінка, тут можна знайти і серед документів, і серед електронних баз даних.